Вже рік у Нересницькій громаді працює Центр безпеки громадян. Основні завдання закладу – ліквідація пожеж місцевого рівня та надання допомоги сусіднім підрозділам. При Центрі безпеки у нас діє дві пожежні частини. МПК-1 – то є Нересниця, входить до складу, і МПК-2 – Терново. Також у нас є добровільна пожежна команда, яка базується на базі Тернівської сільської ради, Старостинського округу. У розпорядженні рятувальників 4 пожежні автомобілі та медичний автомобіль. У центрі працюють 26 фахівців. До складу зміни входять начальник варти, пожежник та два водії. На кожну пожежу виїжджають двома автомобілями. У громаді є 30 чимось тисяч населення, 12 населених пунктів, 8 населених пунктів відносяться статус гірських. Також ми обслуговуємо Вільхівецьку громаду, також ми займаємося рятувальними всякими акціями, входять до нас допомога пошуку дітей. Ну, все, що залежить в рятуванні, все ми, до нас відноситься. Так само вирубка падаючих дерев і так далі, так далі. Іван Сойма каже, цьогоріч статистика пожеж у краї невтішна. За перше півріччя 2024 року пожежники виїжджали на 60 викликів. Стільки ж було протягом цілого 2023 року. Статистика у нас цього року дуже така невтішна. У нас цього року около 60 вже виїздів за півроку, а в прошлому році ми мали 62 або скільки за цілий рік. Статистика дуже погана. Стараємося запобігти, зробити свою роботу на відмінно. Рятувальники кажуть, найкраще, що можуть зробити, це навчити дітей правильному поводженню з вогнем та небезпечними пристроями. Тож вирішили обладнати в центрі два класи безпеки, де проводять заняття для найменших. Навчаємо діток про небезпеку, про вогонь, таке правила дорожнього рятування на воді, медичну допомогу, домедичну допомогу у даному класі. І рослини, і так далі. Все, що є, маємо людину, яка на цього фахівця, яка проводить, думаємо, що далі буде проводити ці заняття. В основному пожежна безпека, мінна справа. Центр безпеки забезпечує своєчасне та ефективне виконання завдань у зоні надзвичайних ситуацій у найкоротші терміни та з мінімальними людськими і матеріальними втратами.